У Сумах згоріла маршрутка. Пожежа сталася на вулиці Ковпака поблизу обласної дитячої лікарні. Номер маршрутного таксі 6. У результаті пожежі ніхто не травмувався. Деталі з місця події далі. Маршрутка загорілася о 10:20, у той момент, коли водій виїжджав зі станції техобслуговування, тож пасажирів у салоні не було. Отримали ми виклик приблизно о 10:40 про пожежу, прибули сюди за 3 хвилини, вже побачили, що палає маршрутка, ну вона вже догорала, можна сказати так. Зразу, ну одразу за нами прибули пожежники, затушили, так. Ну водій говорить, що виїжджав з СТО, тут ось поруч, високий з'їзд був, бордюри, зацепили там газову трубку, установку і почалася утечка газу. Водителі говорять, що півчаса назад він шланги скручував, газ протікав. Газ проходив, то і зірвалося. І говорять, балон один зарвався. Ну це хорошо, без людей було, що він висадив, успів. Уста була, так? Да? А так би жертви могли бути. Бачили, як він виїжджав і ззаді загорілося там у нього. Можна було затушити, і, звісно, півчаса воно горіло, як горілкою давало. А тоді вже почало горіти. Ну, можна, я ж кажу, що не сильно. Воно била струя з-під балона, не було нікого, що він там. Огнітушитель, воно ж не потушиш, струя здорова. Нарушена була газопровод, труба. Трубка відпала і пройшло воспламенення. В результаті от згоріло. Автобус. Он на ремонте был, менял там, ну, что-то с радиатором было. Ремонтировал радиатор, и уже когда сделал, выехал, вот уперся. Водій маршрутки та рятувальники, що гасили пожежу, у коментарі нам відмовили. Про причину пожежі ми запитаємо у Служби з надзвичайних ситуацій впродовж дня.